У США собака підстрелила свого господаря на полюванні. 74-річний мисливець Сонні Гілліган сидів у вантажівці разом з трьома собаками – Чарлі, Ковбоєм і Скубі. Тварини знаходилися на задньому сидінні, там же лежала і рушниця. Чарлі випадково натиснув на спусковий гачок. Куля пройшла через водійське сидіння і вп'ялася мисливцеві в спину. Після інциденту всіх трьох собак доставили місцевий притулок. Їх господар у цей момент перебував у критичному стані, тим не менш його головною турботою було звільнити вихованців із собачої в'язниці, чим він і наказав зайнятися синові. Лікарі називають стан Сонні стабільним. Його перевезли з реанімації у звичайну палату. Господар пса заявив, що пробачив Чарлі і не тримає на нього зла.